23 числа ми поїхали на контрольний об'їзд позицій наших і вже на одній з позицій бачили, як 23 числа почалися обстріли позицій з градів. І вже ми зрозуміли, що буде війна, але що вона буде саме такою, ніхто не знав, всі були в такій прострації, от, і до чого готуватись, звісно, теж ніхто нічого не знав. От, і вже діяли по ситуації, згідно з наказів більш високого військового керівництва. Його війна почалася до 24 лютого. Випускник 2017-го Сашко Деменко разом із однокласниками і улюбленою вчителькою Наталією Діордієвою від 2014-го історію України вже вивчав крізь призму російського вторгнення і відчував щирим дитячим серцем і спраглим справедливості розумом. А що війна тривала і ворог не полишав своїх хижих загарбницьких планів, то після 2 років строкової служби у серпні 2021-го Олександр підписав контракт із Нацгвардією. І вже у жовтні в складі батальйонної групи Запорізького гарнізону виїхав до околиць Маріуполя. Власне там, разом із побратимами і посестрами, пройшов пекло тих 86 днів блокади міста і гартування тих 82 днів історичної оборони Азовсталі. Страху спочатку, як такого поняття не було, тому що ми просто не знали, що таке війна. І як до цього ставитись просто. Ось це перша стадія, це невідомість. От. Потім от друга стадія багатьох, хто пережив якісь бойові дії, це певний такий кураж, азарт, коли ти там вже певний час і виконуєш якісь завдання, от, і в принципі там щось в тебе виходить, щось не виходить, ну, як у всіх людей. От. А потім вже, наприклад, коли я отримав поранення на заводі «Азовсталь», я вже зрозумів, що треба боятись. Треба бути обережним. Треба бути обережним, да. Бо страх — це те відчуття, яке відчувають всі. І немає таких людей, які не відчувають страху. І це нормально? Це притаманно всім, да. Страх полону був? Знову ж таки, невідомість. Ми, в принципі, всі готувалися до того, що всі ми там і в заводі поляжемо. Ну там була безвихідь. Ну, там, просто я, ми були як птахи в клітці. Да, да. Виходу нема, да. А вони не заспокоїться, вони будуть тиснути. Да, так, да, тиснули. І ось коли уже пішли там перші там плітки, ну, це ж таке, ми його називали «Бункер ФМ» на Азовсталі, коли там з одного бункера до другого люди приходили і повідомляли якісь там плітки, чутки чи ще щось, бо зв'язку ж не було. Ну, тобто зв'язок був, але він був на певних укриттях, от, більш стратегічних. От. І коли люди приходили і казали, що ми звідси вийдемо тільки через полон, і це вже було після того, як цивільні вийшли з території заводу. І ми це все почали бурхливо обговорювати. І тоді, потім, після цієї новини, прийшла новина про те, що президент Туреччини Реджеп Ердоган пропонував вивезти та евакуювати нас з території заводу на кораблі до Туреччини. І ось цей варіант розвитку цих подій нам більш всього подобався. Бо ми там вже сиділи і мріяли, що ми там вже будемо їсти турецьку пахлаву. От, але це виявилось
більш прозаїчніше. От. І коли нам сказали, що вже прийшов командир полку Азов, друг Редіс, і повідомив нам про те, що ми виходимо в почесний полон, тут було два таких відчуття цікавих. З одного боку, в принципі, ми були раді, що ми виживемо, що ми будемо жити далі. От. А з іншого, це ж все ж таки полон. І ми здали місто. Все, оборона гарнізону Маріуполь припиняється. І це завод «Азовсталь» була крайня точка. Коли зараз щось чуєш про Маріуполь, бачиш, що там, взагалі цікавишся тим, що зараз в Маріуполі, як воно відгукується? Чесно, цікавлюсь, переглядаю сюжети російських ЗМІ для того, щоб знову побачити це місце, яке воно зараз, як там себе почувають люди. Але намагаюсь вибирати не якісь такі проросійські, а більш об'єктивні, об'єктивних блогерів подивитися. Але, в принципі, про російських сюжети дивлюсь. От тих, кого, наприклад, пускають на завод «Азовсталь», вони лазять на завод «Ілліча», да, їм туди дозволяють там знімати. Да. І коли цікаво подивитися, яке воно зараз, ну, в принципі, нічого не змінилось з того. От, просто там деякі локації, бункери, там згорівші, тому що коли виходили, палили за собою мости. От, але ну, порозгрібали там, що ще там зробили. Там. Вони там мають надію відновити якісь потужності заводу, але це неможливо просто. Ні завод «Ілліча», ні завод «Азовсталь». Попри всі домовленості і гарантії для захисників «Азовсталі», 20 безпросвітно і безкінечно довгих місяців полону. І нарешті чудо. Звільнення під час обміну 31 січня 2024-го. Ось вже півроку в рідній, найдорожчій Україні, де все ближчим стає Київ, а Запоріжжя залишається малою батьківщиною, містом дитинства і мирних спогадів. Містом улюбленої Хортиці, джерела сили і звитяги. Так, почесний полон. Бо воїну вдалося зберегти і честь, і людяність, і спрагу до життя. Ось це іде зсередини. Дата, ми всі були виснажені, ми всі втратили вагу, ми всі були там недобре виглядали, але сам факт того, що ти повернувся на рідну землю, що ти ступаєш на ту землю, на якій народився, яку боронив певний час, це надає нелюдських сил, просто нелюдських. От. І коли тебе зустрічають українською мовою, коли тебе зустрічають жовто-блакитним прапором і кажуть: «Хлопці, вітаємо вас вдома», це просто такий шквал емоцій. Ну, це таке пережити, це дуже вартовне. І першою справою, коли ми переїхали, помінялися там автобусами, ми коли їхали до місця, де нас зустрічали, ми заспівали гімн України. Тому що це ми хотіли зробити навпротязі всього перебування в полоні. За ці півроку я пережив дуже багато чого. Відкинемо просто там лікування, ці всі там бумажняні моменти. Але там. Вони теж були. Вони теж були, да, але ми це не припустимо. Я буду зараз концентруватися. У мене всі ці півроку це, в принципі, ціла низка класних емоцій. От. Звісно, є погані звістки, звісно, триває війна, ми втрачаємо людей, і втрачається зачастіше цвіт української нації. От, не без цього.
Але як для мене, як для людини, яка повернулася з полону, я одразу відчув підтримку. Одразу. Зі сторони своїх рідних, зі сторони друзів, зі сторони побратимів, які були раніше повернуті з полону. Дякую Віті Лелець і взагалі всім там і азовцям, які, з якими я переживав певний життєвий досвід спільний, які повернулися раніше. І саме з їх боку я відчував підтримку. Відчув підтримку зі сторони рідних, яких хлопці та дівчата ще знаходяться в полоні. І я намагався їм нести промінчик якоїсь радості. Надії. І надії, да, що не все може бути погано. Завжди їх підбадрював, завжди нісім гарні емоції. Я ніколи не зустрічаю там маму якогось побратима, який ще в полоні там з сумним обличчям. Ніколи, взагалі ніколи. Я завжди зустрічаю з посмішкою, з обіймами. І я відчуваю, що цій людині від цього стає набагато краще. От. Як до мене, так і я буду ставитись завжди.